Найголовніше, що хочу наголосити, щоб ми всі сприймали проекти «Інниці мого міста» в першу чергу як не просто зняти кіно якесь, ну, тобто, що це просто якісь розважальні фільми і так далі. «Таємниці мого міста» – це муніципальний соціальний проект. Це є саме соціальний проект. Мета його – згуртування муніципальної громади і саме поняття не популістського патріотизму якогось, який десь там є, а саме конкретно розуміння заслуги свого міста, його історії і значення те, що кожен з мешканців Чернівців має честь жити в своєму рідному місті і розуміти, що це місто зробило для планети, для України і для нього самого безпосередньо. І починаючи від сьогоднішнього дня, і Бог дасть, до кінця 2015 року саме буде тривати цей соціальний проект. Суть в чому цього соціального проекту, що ролики, які ми відзняли, це приблизно формат десь 4-4,5 хвилини ці соціальні ролики, вони будуть протягом всього року в кінопалаці імені Ольги Кобилянської, нашого партнера в місті Чернівцях, вкрутитися перед касовими сеансами. Тобто кожен відвідувач кінотеатра буде мати безпосередню можливість ознайомитися з цим набутком історичним, який має його місто, в нього можливість є його подивитися, переглянути і якось по-своєму до цього підійти. Ми ставили мету перед собою таку харизматичну, але я не знаю, як Бог дав, вийшло. Наша мета проста, щоб кожен, хто передивиться це, чи він сумнівається в чому, чи він вважає, що там щось недосказано і так далі, щоб найголовніше, він захотів дізнатися більше. Більше про своє місто, про свою країну, розібратися, вникнути, задати самому собі питання, поспілкуватися в соцмережах, будь-що. Але ми хотіли би мати честь бути хоча б мінімальним муніципальним резонатором, який от заставить людей на це поглянути з нового боку, якось, можливо, зробити якусь переоцінку системи координат власних цінностей і так далі. Коли Андрій мене познайомив своїми роботами, знятими про Кам'янець-Подільський, до речі, який я з дитинства дуже люблю, це місто, то і попросив допомоги в підготовці таких же проєктів по Чернівцях, я відразу задумався, скільки в нас було людей, що зробили для Чернівців дуже багато. Біографії кожного нібито добре вивчені. І в той же час, яку таємницю можна знайти в цій біографії? Ми розпочали роботу. Я відразу вам відкрию тут пару секретів. Це імена, які знає кожен буковинець. Це Юрій Федькович, це Ольга Кобилянська, це митрополит Євген Гакман, це автор резиденції митрополитів Йосиф Главка. І от, розбираючи їхні біографії, автори цих творів вишукували найцікавіше. Для мене інколи було навіть несподіванкою. Процес зйомок в Чернівцях про Буковину буде тривати і далі, паралельно з демонстрацією цих серій, які будуть зараз стартувати сьогоднішнього дня. Зйомки так само триватимуть до кінця 2015 року. І наша позиція щодо акторів, ще раз хочу продовжити те, що спочав говорити Дмитро, наше завдання, наша концепція – це залучити в зйомках саме тих акторів, не акторів професійних, а людей, які проявили себе в громадському плані для міста. Ті, хто ви побачите сьогодні, пізнаєте багато облич вже з екрана. Ми ставили перед собою завдання, щоб ті люди, які зараз, сьогодні допомагають і творять місту історію, ну, якщо можна так пафосно сказати, що ми вважаємо, що вони заслуговують на те, щоб мати право сказати декілька слів вже про створену історію. Тому ми орієнтуємося на всіх вас, долучайтеся, немає якоїсь супер надзавдання до акторських можливостей. В нас ідея не просто зняти кіно, а запустити соціальний проект. Тому ми чекаємо від всіх вас ініціативи.